Невідомі речовини псують життя та здоров'я мешканцям одного з будинків у Миколаєві. Ще місяць тому люди чи не одночасно стали страждати на нудоту, запаморочення, біль у животі. І в цьому вони звинувачують будівельний магазин у їхньому будинку. З власником бізнесу спільної мови знайти не можуть. У ситуації розбиралася Марина Михайловська. Олена Бережна мешкає на першому поверсі. Каже, кілька останніх місяців перебувати у квартирі тяжко. Спочатку з'явився різкий запах хімії. Навіть у морози спати доводилося з відчиненим вікном. А в квітні у жінки почалися проблеми зі здоров'ям. Коли п'єш воду, ти відчуваєш якийсь гіркуватий присмак. Потім очі, воспаляються очі, і ти прокидаєшся від того, що ти просто задихаєшся. Такі ж симптоми і у сусідів Олени. Батько пані Інни зараз у лікарні, а мати взагалі вирішила тимчасово переїхати. Родители начали жаловаться на здоров'я, що как бы, удушя починається, тяжело дихати. Жінки переконані, що джерело їхніх проблем – будівельний магазин на цокольному поверсі. Серед його асортименту – фарби, лаки та інші промтовари. Люди зверталися до різних інстанцій, однак марно. Керівництво ОСББ, яке обслуговує будинок, стверджує, що мешканці про відкриття крамниці знали. Більшість сімей нібито і досі не проти магазину. Із 6 членів правління, тобто от, 6 під'їздів, 6 членів правління, підписало 5. Все. На відкриття цього магазину. Пускай нанімають комісію, доказують, що у них вдома воняє. У мене нічого не воняє. Я не производитель цієї краски, я являюся реалізатором. Мені вона прийшла в заводській упаковці, я її в заводській упаковці продав. Міська влада відрядила спеціальну комісію до магазину. Порушень вона не зафіксувала. Щоправда, і жодних замірів інспектори не проводили. В ДСНС на наш запит пояснили, що розміщення магазину з легкозамистими речовинами у житловому будинку суперечить правилам пожежної безпеки. А от втрутитися у ситуацію можуть тільки, якщо зафіксують, що завдано шкоду здоров'ю та життю мешканців. Розводять руками і в Держспоживслужбі. Любой человек не получает никакие разрешения, он просто декларирует свое присутствие в том или ином бизнесе. Получает у местной власти декларацию о режиме работы. У нас вообще это не объект надзора. Держспоживслужба направила запит на дозвіл перевірити будинок до Міністерства охорони здоров'я. Однак відповідь ще не отримала. Тим часом людям радить самостійно звернутися до місцевих лабораторій. Мешканці ж планують подати до суду на власників та орендарів магазину. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер» Миколаїв.